Два роки тому Слов'янськ отримав статус курорту державного значення. Громада та влада єдині у прагненні відродити місто-курорт. Вже маємо стратегію розвитку курортно-рекреаційної сфери. Створили інвестиційний паспорт міста, проаналізували стан курортної та туристичної сфери Слов'янська. Город начал активно работать и принимать участие в различных конкурсах, как на региональном уровне, как на всеукраинском, например, как Маликов. Город сегодня открыт для привлечения инвесторов, имея карту, имея понимание власти, открытость власти, чтобы сюда бизнес заходил. На жаль, сьогодні слов'янські санаторії не в змозі конкурувати з іншими курортами, адже повністю залежать від фонду соцстраху, який купляє путівки для інвалідів. На додачу – велика енергозатратність старого обладнання та відсутність необхідного рівня сервісу. Знайти рішення проблеми вирішили за допомоги Національного агентства з інвестицій та керування територіями. І врятувати нас може лише ексклюзивна ідея та об'єднання території півночі Донеччини у єдину курортну туристичну агломерацію. Нам необхідний подход, который может звучать как курортно-туристическая агломерация, раз. Как курортная агломерация, два. Как курортополис, три. Звісно, що Слов'янську допоможе й той факт, що за каденції міського голови Анатолія Левіта інтереси міста-курорту вже слухалися в українському парламенті. Робота длительна, робота складна. Ми зустрінемо, безусловно, хвилю критики. Не використовуватися цим шансом ми не маємо права. Водночас відновити колишній слов'янський курортний не вдасться, адже у курортній сфері повернення вкладених інвестицій – справа не одного року.